24 лютого у сумському пологовому будинку народилось семеро дітей – 6 хлопчиків і одна дівчинка. За лічені години медики облаштували пологові зали в укриттях. За період воєнного часу в нашому закладі народилось 680 дітей, майже порівно дівчаток та хлопчиків, із них 6 двійень. В укритті народилось 24 дитини під час повітряних тривог. Сумчанок, народжених у воєнний час, найчастіше називали Соломія, Стефанія та Богдана. Хлопчиків – Данило, Давид, Матвій. Аби допомогти малюкам з'явитися на світ, медики пологового працювали по кілька діб поспіль. Нам вдалося згуртуватися, стати міцнішим колективом, єдиною родиною. Не припинили свою роботу з 24 лютого і міські амбулаторії. Лікарі проводили прийом, за необхідності обслуговували пацієнтів вдома та надавали консультації телефоном. Ми забезпечували доставку препаратів першої необхідності цим пацієнтам, навіть по домам. Також ми співпрацювали з нашими волонтерами, які ми подавали їм список малозабезпечених категорій населення, яким ми також вони потім доставляли продукти першої необхідності уже адресно, поадресно, по квартирам. Згуртованість і підтримка одне одного допомогла медикам працювати, поки місто було в облозі. Завдяки нашим Збройним силам України, завдяки силам нашої тероборони, ми, наш медичний заклад і, в принципі, все населення міста Суми, ми могли продовжувати працювати, ми могли продовжувати надавати допомогу нашим пацієнтам. Ми дуже за це вдячні. І я думаю, що перемога за нами, все буде добре, ми віримо в ЗСУ і віримо в нашу перемогу. Сумські медики цілодобово надавали допомогу цивільним і військовим, рятували життя і доводили – сумчани незламні. Дуже багато людей, до речі, залишилось в лікарні, і ночували там, і харчувались, і жили, і надавали цілодобову медичну допомогу. Виїжджали наші автомобілі швидкої допомоги, з нашої лікарні, за межі Сум, в найближчі села і в дальні села. Ті люди, які залишились самі, вони телефонували, не могли, помирали на дому, можна сказати. І ми їх їздили, забирали і госпіталізували в лікарню і лікували. Незважаючи на обстріли і ворожі літаки, які бомбардували місто, медики виконували свою роботу, лікували і підтримували пацієнтів. Наш лікувальний заклад єдиний в місті Суми працював у повному складі. Ми не закривали жодного відділення і практично весь наш персонал залишився повністю в місті в оточеному. І ми надавали допомогу як стаціонарну, так і поліклінічну. Центральна міська лікарня завчасно підготувала запаси ліків та перев'язувальних матеріалів. Медики розробили схеми розміщення пацієнтів, аби якнайшвидше надавати допомогу пораненим. Почесно сказати, що я працюю в цьому колективі, який виконав свою функцію, який не полишив місто, для якого основне це було збереження здоров'я як сумчан, так і тих осіб, які, будучи не сумчанами, захищаючи нашу країну, потрапляли до нас в лікувальний заклад. Ризикуючи власним життям, лікарі рятували цивільних і військових, боролися за життя кожного пацієнта. Уже не перший рік медики стоять надійним фронтом, оберігаючи наше життя і здоров'я. Війна ще раз довела медична галузь – це наша міць і гордість. Дякую вам, що ні на хвилину не зупиняли свою діяльність. Це ще раз доводить те, що сумчани завжди будуть нескореними у вільному місті. З днем народження, Суми! Новини СТС.